Добрий день, шановні учасники зустрічі! Я дуже рада, що маю можливість обговорити новий підручник з української мови для учнів 5 класу нової української школи авторки Інни Миколаївни Літвінової. Прізвище пані Інни я знаю вже давно і до цього часу користувалася її посібниками із підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Серед розмаїття цих довідників я обрала саме її, тому що мені дуже подобається її ілюстративний матеріал, прозорість подання інформації. І я була щиро подивована і задоволена, що і в новому підручнику з української мови є відгомін тих завдань, які є тут. Наприклад, із такої складної теми, як синтаксис і пунктуація. Вправа така – порівняти два речення, чому в цьому реченні, наприклад, ставимо кому, а в іншому – ні. Це розвиває критичне мислення і готує дітей до сприйняття життя таким, яким воно є. Отже, про підручник. Звичайно, із 1 вересня 2022 року ми будемо працювати в новій українській школі. І найважливішими гаслами НУШ є навчання у діяльності, позитивне навчання, і дитина має навчатися не для школи, а для життя. Тому, звичайно, педагогічною мантрою є реалізація 10 життєвих компетентностей. Не тільки вчителями, але й авторами підручників. Пані Інна у кожному параграфі дотримується того, щоб удосконалювати всі ці життєві компетентності. І мені це дуже подобається. Звичайно, інструментарієм освоєння знань є у нас вправи. По-перше, мені симпатизує те, що у підручнику дуже великий вибір вправ. Наприклад, перша тема «Значення мови у житті суспільства» містить 15 вправ, до них іще по декілька завдань. І таким чином ми можемо вибирати. Я дуже люблю, коли є вибір до кольору, до смаку, і в пані Інни це все є. Окрім того, я дякую за те, що у пані Інни немає в підручнику «Перепишіть речення», тому що це просто неекономно використовується час на уроці. Уже такі вправи, як доповніть речення, відредагуйте речення, вони мають уже зовсім інше методичне навантаження і є набагато ефективнішими, ніж просто переписувати речення, а потім шукати там якісь орфографічні чи фонетичні явища. По-друге, на кожному уроці чи кожний параграф цього підручника, скажімо точніше, починається із комунікативної ситуації. Це удосконалення комунікативних навичок дітей, і це розмова про активізацію їх життєвих цінностей, про те, що вони бачать на картині. У мене взагалі є улюблене таке завдання, коли змальована зима, ліхтар, який світиться, і дівчинка роздягнена біля цього ліхтаря. І питання, яка пора року, який час доби, як себе відчувається дівчинка. Тобто тут уже задіюється і емпатія, і уважність, і, звичайно ж, творчість дитини. Далі, що ще мені подобається в підручнику? Це робота із різними інформаційними джерелами. Це робота з текстом, це робота із електронними додатками. Це навіть завдання, коли дитина має переглянути мультфільм «Капітушка» і виконати ряд завдань. Я думаю, що вона не списуватиме ці домашні завдання із ГДЗ, а сама виконає їх, бо вони цікаві, вони формують позитивний інтерес до навчання. Окрім того, добре, що маємо робота із джерелами, я ще повернуся, що це дуже хороший варіант розпізнавання інформації правдивої і фейкової. Навіть є такі завдання, що виділіть хибну інформацію, якої не було в тексті. Робота з текстом є пріоритетною у цьому підручнику. Підручник, звичайно, він має перспективи розвитку, звичайно, може бути ще кращим. І ми щиро бажаємо Інні Миколаївні саме цього. Маю два запитання до авторки підручника. Перше, чи буде кожний параграф мати певні рубрики, щоб діти звикали до того, що вони мають завдання з певної рубрики виконувати, щоб це вже було звичкою, легше так і для вчителя, і для дитини? І друге запитання. Чи будуть виокремлені домашні завдання і чи буде їх декілька, щоб дитина сама могла обирати те, яке їй подобається? Я бажаю всім успіху, позитивних вражень і позитивної роботи по новій українській школі.